Це кози на позняках, які розгулюють прямо посеред будинків. Якщо раніше, ми вже про них вам розповідали, якщо раніше вони просто паскудили газони, то тепер вони почали активно відвоювати територію у автомобілістів. І туди ми відправили одну з головних автомобілісток нашого каналу, це Олена Акименко. І вона зараз спробує відвоювати у КІЗ територію для свого джипу. Альоночка, добрий день тобі. Вітаю, друзі, вітаю, студія. Ні, Слава, не получиться. Кози перемагають. Принаймні так сказала власниця цих прекрасних кіз, які вже повернулися додому і вже, бачите, щипають травичку. І я от хочу пригостити. Ой, їсть огірочком, бачите, яка. Це малесенька, малесеньке. От, але це малесеньке, воно має такі ріжки і бодається. Я вже бачила ці бодання. Але і малесенькі, і великі, знаєте, що роблять? Вони заскакують на автівки, які стоять припарковані. Ось що роблять ці кози. І начебто тварини це прекрасно, бачите, от на. Нічого не говорить, зі мною знайомляться. От, але що відбувається? На позняках дійсно такі живуть ці кози. Вони повернулись вже з прогулянки. І те, що вони виробляють, звісно, такі всіх автомобілістів шокує, всіх мешканців шокує. Але пані Наталія, яка живе ось з цими козами, у неї тут таке господарство, такий, знаєте, контактний зоопарк, я б сказала, вона вважає, що нічого такого критичного в цих своїх улюбленицях вона не бачить. Вона їх все рівно виводить гуляти, і вони, ці кози, роблять шкоду автівкам і таке викликають обурення у водіїв. Хочу, щоб ви послухали, що вона мені сказала. Прошу, пряму мову. Я не вважаю, що кози – це, ну, прямо таке народне тіло в Україні. Тому що кози – це прямо невід'ємна частина України. От коли в мене з'явилася перша дитина, це було дуже давно, мама привела мені козу, вона мене напитала мене, а вона казала, оце кормілиця. І з тих пор, це 81-й рік, і з тих пір тут безперервно живуть кози. Так що через те, що вони комусь не подобаються, я не збираюся від них відмовлятися. Навіть коли вони на автівки заскакують, ще не було таких великих неприємностей у нас. Я думаю, що ми розрахуємося цією ж самою козою. Ну, я думаю, що це жорстоке зізнання розрахуватись козою. Я принаймні не хотіла б, щоб ці створіння страждали, але вони дійсно такі на позняках, друзі. От, подивіться, я в такій якби ямі. Це якраз і дійсно у місцевих мешканців називається яма. Подивіться, цю яму оточують такі багатоповерхівки, які просто з власників, ці мешканці цих будинків, вони можуть своїх вікон роздивлятися, ну, що відбувається в подвір'ї у власниці цих прекрасних створінь. Кіз, які от роблять таку шкоду автомобілістам. Ви знаєте, ще мені пані Наталя розказала в приватній бесіді про те, що була історія, коли у них був козел, який прийшов, вони знову таки так йшли, як зазвичай, просто прогулюючись поміж цими багатоповерхівками, і цей козел в припаркованій автівці побачив своє відображення і почав бодати цю автівку. Бодав, поробив в м'ясо. Але пані Наталя, власниця цих кіз, розказала мені, що власник цього авто поставився до цієї ситуації по-європейськи. Я спитала, як це по-європейськи, вона сказала, він просто сміявся і знімав все на відео. Каже, я не бачила цього відео, але воно було в мережі десь, скільки років тому це було, я не знаю. Ну, сказала пані Наталія, що цього козла вже немає. Ну, ось така ситуація. Тут позняки, Слава, тобі слово. Оленочко, ще є питання до тебе. Знаєш, звичайно, правильно казати цап. Козел – це зрадливий чоловік, так його називають в народі. Чутно, ні? Ліночка, чутно? Не чутно. Звуку нема. Немає зв'язку. Чорт забирай. Чує? Я кажу, що цап називають, а козел – це зрадливий чоловік. А по-друге, блін. Ну що ж, вона приїде вже потім після зйомки, ми їй розкажемо про це. Я не позаздрю мешканцям навколишніх будинків, особливо тоді, коли, знаєш, кози починають обстріли своїми кульками. Кульками, точно.